Не лише серед учнів, а й у педагогічному колективі теж трапляється булінг. Тисячі українців точно запам'ятали вчительку Ольгу Халепу з Харківщини, яка викладала урок біології репом. Її ролики набирали десятки тисяч лайків, уроки стали шалено популярними серед дітей, а їхніх батьків, а саму Ольгу визнали найкращою викладачкою уроку за версією тижневика «Освіта». Однак креативу не оцінили у власній школі. Освітянка вимушена була звільнитися через цькування колег. Наша Тетяна Доцяк поїхала в гості до вчительки, аби дізнатися, чим тепер займається освітянка і чи не планує повертатися до викладання в школі. Прокачати уроки репом – саме те, що треба дев'ятикласникам з Панютинського ліцею. Будова ока, зорова сенсорна система, захист очей, нудні параграфи з підручника біології, перекладені мовою підлітків. Креативно допомагає більше дізнатися і воно все… Ну так, коротко зроблено, більше креативу і емоції. Конспекти у шухляді, усе старе діє. Тепер лише на Бога, у нас одна надія. Корона з багатьох зняла свою корону. І вийшли ми з-під впливу міністерського трону. Уроки в стилі реп записала вчителька із сусідньої школи Ольга Халепа. Римувати шкільний матеріал почала під час весняного карантину, коли школярі пішли на дистанційне навчання. Якщо треба відосик відзняти, то я вже ось придбала такий штатив з підсвіткою для того, щоб було нормальне зображення. Все починалося з фільмування на смартфон із селфі-палицею. Нині у вчительки є чудові колонки, які подарував син, та професійний мікрофон, який надіслала поціновувачка із Запоріжжя. Хто шукав училку у школі без шизи? Я іще гірша, я біожиза. А ну не тікай, тисни репризу, вчи біологію, бо це біожиза. Вчителька не боїться бути кумедною, лазить по деревах і ярках в пошуках грибів і червячків і записує відеоуроки на власній кухні. Один, два, п'ять, починаємо вивчати. Гриби – це організми, де хочуть, там ростуть. І будь-яку домівку для себе уявіть собі, скільки я оце все записувала раз, скільки я все це проспівувала, і вся родина була вдома, і вони теж ходили і співали всі ці пісні. Зараз її реп-уроки збирають десятки тисяч вподобайок. Вчительку репершу з Яковлівки знають чи не по всій країні. Та найголовніше, каже, діти полюбили біологію. Було багато таких фраз, які запам'ятовувались. Наприклад, оце виділи цей рядок червоним, що вода буває прісна і солона, воно дуже довго мене грало в голові, тобто ця інформація давалась легко і вона запам'ятовувалась. І навіть викликають її на реп-батли. Ольга Володимирівна репчик нам читає, а Юрія Олександрівна контрольні нам кидає. Алла Миколаївна, добавте хоч під слів, такиньте орфографію у цей смішний приспів. На підвіконні грамоти і нагороди від місцевої влади кращим вчителем року визнав Ольгу Халепу і тижневик «Освіта». От тільки зі школи довелося звільнитися. Колеги не оцінили її креативу. Я звільнилася сама за власним бажанням, але до цього, звісно, спонукали мене моя адміністрація школи та частина колективу, які не розуміли мого цього ентузіазму, креативу і весь час намагалися блокувати, цькувати, перешкоджати. Місцеві батьки та діти досі називають її найкращою вчителькою і навіть аплодували стоячи, коли проводжали улюбленицю після звільнення. Ольга твердить, могла б влаштуватися на роботу у міську школу та їхати з рідної Яковлівки не хоче, бо саме село надихає її на нові проєкти. Тож якісно розвиває свій ютуб-канал і шукає учнів по всій країні, аби навчати їх біології онлайн. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.